Остання адреса України – черговий результат роботи волонтерського проєкту Сумського єврейського фонду «Хесед Хаїм». Робота з архівними документами, розсекреченими не так вже й давно, відкриває нові факти про безвинно закатованих сумчан у 37-38 роках минулого століття. Олена Приймач, історик, журналістка, говорить, як тільки отримала доступ до архівів і почала вивчати документи, просто жахнулася. Місто Суми, да, перед там 37-38 рік, 40 тисяч населення, тихе містечко, що тут, ми ж навіть не були тоді обласним центром, це був районний центр, а Харків, вже ж ми була Харківська область. Звідки тут стільки ворогів народу, стільки людей потім розстріляли, що це таке? І потім, коли я починаю вивчати, я розумію, що це не вороги, насправді там людей, які дійсно критикували радянську владу, там були одиниці, ну, це окрема тема. А ці всі люди, вони були дуже прості, дуже радянські, вони, ну нічого, ну євреї, збиралися там десь, щось розмовляли, ну хтось там лаяв радянську владу, ну щось, ну та про голод вони розмовляли, про ще щось. І все це потім кваліфікувало як антирадянські розмови, антирадянська агітація, ну все. Цього було достатньо, щоб вони стали жертвами, щоб їх розстріляли. За півтора роки було розстріляно майже 300 євреїв-сумчан. Ні за що. За дивними звинуваченнями, підробними доносами. НКВС робила свої чорні справи. Забирали людей з дому і далі вони йшли у вічність. Така доля спіткала Хаїма Козацького. Він був старостою синагоги і шив картузи. Жив ось в цьому будинку, нині Воскресенська, 12. Єврейська громада вмонтовує в стіну табличку. На ній сухі дати. Народився заарештований, розстріляний, реабілітований. А за ними великий біль і усвідомлення масштабів трагедії. Це був геноцид народу взагалі. Розумієте, знищувалися люди в незалежності від професії, національності, хто він був за фахом і таке інше. Знищувалося людство в цій країні. І це дуже страшно. Чотири таблички по різних будинках в центрі Сум – Хаїм Казацький, Михайло Берштейн, Натан Ескін, Ісаак Базарський. Прості люди, трагічні долі і ціле розстріляне покоління. Це, якби, знаєте, таке ще одне нагадування тому, що це не повинно статися взагалі. Я таки маю надію, що дійсно ці люди, які побачать, будуть йти, будуть читати ці таблички, і це торкнеться їхнього серця, що люди зроблять правильні висновки і піднімуть, знаєте, якби свої голоси і скажуть дійсно, що це не повинно статися взагалі ніколи. НКВСники не просто страчували людей, вони над ними знущалися, говорить Олена Приймач. І це особливий цинізм і свавілля. Окремо знущання це було те, що їх примушувало підписувати ці протоколи. Ну, візьміть, да, там самі там підмалюйте, да, і розстріляйте. Ні, їх били, їх примушували, їх принижували, їх називали ворогами народу. І чоловік, ну, людина підписувала, да, я ворог народу, да, я був проти радянської влади. Ну це ж дуже страшно. А після того вже розстрілювали. По невинно загублених душах читає молитву головний рабин Сумської області Раф Левітанський. В єврейській традиції нету такого, що ми ставимо пам'ятники просто так. Нет монументи где-то о наших герої или потому что в єврейській традиції пам'ять продовжується через те, які ще живуть. И в нашей молитве, которую я буду сейчас читать на иврите, это поминальная молитва, и мы говорим в этот молитве, что мы хотим вспомнить этого человека или эти люди через те, что мы, живые люди, будем делать добрые дела в честь. Це пам'ять і докір всім, що пройшло майже 100 років, а геноцид знову прийшов на українські землі.